600 гривень за фото з орлом. Такий спосіб заробітку вигадав підприємець у Кирилівці. Після робочого дня птаха знайшли покинутого серед поля. Його знайшли з куском вірьовки оборваний, і його хтось підібрав і шукав господаря. А 15 липня у тій же Кирилівці вже інший підприємець після фотосесії з павичами запакував їх у картонні коробки і пішов. Того ж дня у Верховній Раді народні депутати ухвалили важливий закон. Якщо там зараз люди понатискають правильні кнопки, вони впишуть себе в історію цієї країни. Те, чого довго домагалися зоозахисники – європейські стандарти захисту тварин в Україні. Тепер реальність. Зі змінами у законодавстві під забороною опинились. Фото, послуги з тваринами, окрім зоопарків, цирків і дельфінаріїв. Жорстока дресура, жебрацтво з чотирилапами, утримання великих хижаків, отруйних змій і хижих птахів вдома, тримання червонокнижних тварин у готелях та нічних клубах. Если мы видим где-то в городе, что кто-то предлагает сфотографироваться с голубями и деньги там, с обезьянкой, еще с каким-то животным, вплоть до того, что с морской свинкой, да, это уже нарушение будет законодательства. Закон набуває чинності через 3 місяці. Разом із ним стає обов'язковим вигул собак у намордниках і на повідцях, а ще прибирання за чотирилапими екскрементів. Це практика, яка вже давно є усталеною у європейських країнах, а у нас це лише сьогодні Верховна Рада приймає такі закони, які є дуже прогресивними. Тобто фактично на Національну поліцію буде покладено обов'язок, зокрема, стежити за дотриманням правил вигулу домашніх тварин. Порушив – отримаєш попередження чи навіть штраф. Від 170 до 340 гривень на перший раз і до 510 повторно. Не можна лишати собаку прив'язаною біля магазину та в авто за температури більше плюс 20 і менше 5 градусів. Тому що це стрес для животного. Ну, взагалі, це просто категорично. Ні, собака в салоні – це тільки на час транспортування. Але, на мій особистий погляд, така норма, вона залишиться нормою мертвою, оскільки не зрозуміло, яким чином буде притягатися особа до відповідальності. А от шкуродерам точно доведеться не солодко. За знущання, пропаганду жорстокості, каліцтво чи вбивство тварин тепер загрожує від 1 до 8 років позбавлення волі. Штраф від 3 до 5 тисяч гривень і заборона у найближчі 10 років заводити тварин. Це такий більш еволюційний, ніж революційний процес. Законодавство змінюється, це добре, але має змінитися ще й свідомість громадян наших. Луїза Шубіна, Ігор Бахіркін, ТВ5.